Ужгородець, перебігаючи дорогу, потрапив під колеса електроскутера. Аварія трапилася на проспекті Свободи. В управлінні патрульної поліції Закарпаття кажуть, що водій їхав за правилами дорожнього руху і не порушував їх. І неочікувано на дорогу вибіг чоловік, який потрапив під колеса. На місце одразу було викликано слідчу оперативну групу та швидку допомогу, яка й забрала травмованого пішохода. У поліції зазначають, що багато людей мають звичку перебігати проїжджу частину в невстановлених місцях, інколи навіть із дітьми. Переконують, що це не заощаджує їхній час, а наражає на небезпеку та створює загрозу їх життю.